Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Дай бідному, каже нам святитель Іоанн Златоуст, і нехай сам ти будеш мовчати, тисячі вуст заговорять на захист тебе, бо милостиня повстане і захистить тебе. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української Православної Церкви. У нашому випуску сьогодні ми розповімо про такі події у житті єпархії. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив святкову божественну літургію в храмі ікони Божої Матері Казанська. 6 листопада церква шанувала образ Богородиці всіх скорботних радість. Владика Агафангел привітав із ювілеєм благодійницю одеських храмів і монастирів Людмилу Філіпчук. У Димитріївську батьківську суботу викладачі і студенти Одеської духовної семінарії молилися за упокій спочилих православних християн. П'ятого листопада високопреосвященіший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський від імені духовенства і пастви Одеської єпархії привітав предстоятеля Української православної церкви блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України з 80-річчям від дня народження. У вітальному слові митрополит Агафангел зазначив: «Дорогий наш первосвятитель і отець, предстаючи тут, в обителі Пресвятої Богородиці, підносимо старанні молитви про здоров'я ваше. Ви, ваше блаженство, залишаєтесь для нас велелюбним батьком, пастирем добрим, що покладає душу свою за стадо своє». В непростое время испытаний совершаете вы свое первосвятительское служение, и Господь и Пречистая Богородица всегда с вами на вашем жизненном пути, ваше блаженство. Мы желаем вам здравия, спасения и помощи Божией. Живите долгие годы. Украшайте Украинскую Православную Церковь. Радуйте благочестивую верующую украинский народ. И Бог любви и мира пусть пребывает с вами на многое и благое лето. Також у день 80-річчя блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел вручив нагороди від предстоятеля Української православної церкви і від свого імені насельникам свята Успенського Одеського чоловічого монастиря з нагоди 200-річчя заснування обителі. Владика митрополит побажав ченцям і послушникам покрову Пресвятої Богородиці, допомоги Божої в кожному дні їхнього життя. Намісник монастиря, архієпископ Арцизький Віктор, подякував за увагу і благословення братії в цей святковий день. Наших скромных трудов и желаем вам с братьями многих благословенных лет жизни, чтобы мы еще долгие-долгие годы под вашим мудрым святительским руководством шли в своей христианской жизни монашеским подвигом. Благодарим вас, Владыка. Нашему Владыке многое и благое лето. Четвертого листопада православні святкують пам'ять ікони Божої Матері Казанська. В одному із старовинних храмів міста, розташованому на Одеському пересупу, у день пам'яті Казанського образу Богородиці святкували храмове свято.
громада зустрічала свого архіпастиря, високопреосвященнішого Агафангела митрополита Одеського і Ізмаїльського, який у співслужінні духовенства міста звершив святкове богослужіння. Богородиця, у славі предстоя сину своєму, чує молитви усіх, хто зголоднів, страждає, хто хворіє, хто просто потребує допомоги. Вона чує цю молитву і підносить її до престолу сина свого. Тому так шанується Цариця Небесна і так багато образів написано в її пам'ять, одним із яких є прославлений казанський образ Богородиці. Господа Ісуса Христа, Сина Божия, Єдинородного і живого Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога истина, от Бога истина, рожденного не сотворено, единосущного Отцу и Христа. Шостого листопада церква вшановує пам'ять ікони, назва якої в трьох словах описує всю милість Пресвятої Богородиці до кожної людини, яка переживає крайній смуток, прикрощі страждання. Цей образ Божої Матері називається «Всіскорботніх радість». У день його святкування в храмі Одеської єпархії, освяченому на честь ікони, божественну літургію звершив митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел у співслужінні архієпископа Арцизького Віктора і міського духовенства. Назва ікони походить від перших слів стихири Пресвяченої Богородиці. «Всі скорботних радість, помічниця єси ображеним, безнадійним надія, убогих заступниця, сумних втіха, спраглих годувальниця». В Одесі в 1850 році на заснування та будівництво Скорбященського храму було привезено каміння з Єрусалиму та гори Синай, щоб рясно засяяла благодать Божа в цьому місці. Після революції храм було закрито, під час окупації його відчинили. Але в період хрущовських гонінь церкву на честь ікони Всіскорботних радість закрили знову. Лише 1997 року за клопотанням митрополита Агафангела будівлю храму було передано Одеській єпархії. І з милості Божої у 98 році тут відбулася перша божественна літургія. Третього листопада, у неділю 19-ту після П'ятидесятниці, високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив божественну літургію в храмі святих князя Володимира і мучениці Людмили у співслужінні архієпископа Арцизького Віктора. За богослужінням підносилося прохання і молитва за мир в Україні. Після завершення літургії було звершено молебень. За працю на благо церкви і з нагоди 80-річчя від дня народження владика-митрополит вручив ктитору храму Людмилі Філіпчук церковну нагороду – орден святителя Миколая Чудотворця. Людмила Олексіївна – благодійниця одеських храмів, Спасо-Преображенського кафедрального собору і монастирів єпархії, дружина покійного відомого одесита, героя України Володимира Філіпчука.
Володимир Станіславович і Людмила Олексіївна збудували храм на честь святого рівноапостольного великого князя Володимира і святої мучениці Людмили, княгині Чеської. Заслуги перед Українською православною церковою та благодійність за участь у відновленні Спасо-Преображенського собору міста Одеси із нагоди 80-річчя з дня народження Філіпчук Людмила Олексіївна нагороджується орденом Української Православної Церкви святителя Миколая Чудотворця, Ануфрій, митрополит Київський всієї України, предстоятель Української Православної Церкви. Аксіус! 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 Артійця Буковєнства, владика Віктор Дис, Пірвий Ліцин, Буковенцем, присутствием Марии, пожелать вам прежде всего здоровья. Здоровья, здоровья. Живите долгие годы. Украшайте Одесскую землю. Этот край находится под покровом Царицы Небесной в чудном Каспийском образе. Радуйте благочестивый народ, который молится с вами, благодарит Бога за то, что есть в наше время мироносицы, что у нас есть те скалы, твердая основа и уверенность в том, что Господь никого не оставит, вопиющих обращаясь Его день и ночь. Листопада у Дмитріївську батьківську суботу у надбранному храмі свята Успенського Одеського чоловічого монастиря на честь святих мучеників страстотерпців Бориса і Гліба було відслужено заупокійну божественну літургію та панахиду. Богослужіння звершив викладач Одеської духовної семінарії протоїрей Василій Петручок. За богослужінням проголошувалися молитовні прохання за упокій спочилих родичів, священнослужителів, викладачів семінарії, насельників Успенської обителі, а також захисників і всіх людей, які загинули під час військових дій в Україні. Наприкінці богослужіння протоїрей Василій виголосив проповідь, в якій наголосив на важливості саме молитовного поминання всіх спочилих, а не матеріального у вигляді дорогих надгробків. Найбільша потреба для всіх померлих – це молитва за них, адже за нашими проханнями про їхнє помилування Господь прощає гріхи і вводить до Царства Небесного. За богослужінням молилися вихованці Одеської духовної семінарії. Для того, щоб уникнути нам, дорогі браття і сестри, настільки поширеного нині гріха брехні і говорити одну правду, ми пропонуємо вам сьогодні вислухати наступне слово ченця Євагрія про брехливих. «Оскільки я бачу вас, – каже він, – що мало піклуються про збереження уст ваших, то й знаходжу потрібним сказати вам кілька слів про те, як багато зла приносить нам брехня. Знайте, що брехун далекий від Бога і невгодний йому, як і каже Слово Боже. Всяка брехня від лукавства є. І в іншому місці диявол брехняє і батько брехні. Звідси ясно, що Бог є істина, а брехня від диявола. І це може бути доведено і тим, що Бог сам називає себе істиною, коли каже «Я є шлях і істина і життя». Почувши це, і думайте про те, з ким ви розлучаєтесь, кажучи брехню, і до кого наближаєтесь. І тоді зрозуміло вам буде, що через брехню ви віддаляєтесь від Бога і наближаєтеся до диявола.
При цьому подумайте й про те, чи справді, чи щиро ви хочете врятуватися. Якщо справді, то з усякою ретельністю і всіма силами вашої душі прагніть любити істину і всіляко уникайте неправди, що виявляє себе в думках людей, і у словах їх, і взагалі, і в усьому їхньому житті. Цієї ось неправди у всіх видах її і уникайте, а в колишній брехні принесіть каяття, і щоб надалі уникати її, уявляйте собі частіше ту істину, яка говорить усім нам про те, що худе дерево доброго плоду ніколи не принесе. Все, що сказав нам браття і сестри Євагрій про брехню, то все правда, бо брехливий справді віддаляє себе від Бога і справді стає близьким до диявола, як і переконує нас у цьому і саме Слово Боже. Погубить Господь, каже воно, вся, що каже брехню. Чоловіка крові і лестощів грибує Господь. Мерзотність перед Господом в уста брехливі. Будемо, дорогі браття і сестри, через все це уникати брехні, як згубної виразки. Боятимемося брехні, як гріха, що затьмарює совість. Завжди будемо поважати істину непритворно і триматися її міцно, як основи і початку спасіння. І будемо нарешті для охорони вуст своїх від брехні невпинно думати про те, що Бог дав мову нам для того, щоб ми говорили тільки правду і прославляли нею найсвятіше ім'я Боже. Господи, поклади бережливість на вуста наші і двері огорожі на вуста наші. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 10 листопада пам'ять великомучениці Параскеви, нареченої П'ятниця, а також пам'ять преподобного Іова Почаєвського та пам'ять святителя Димитрія, на честь якого освячено храм на другому християнському цвинтарі Одеси. У понеділок 11 листопада пам'ять преподобномучениці Анастасії Римлянині, також пам'ять преподобного Авраамія Затворника Печерського. У середу 13 листопада пам'ять преподобних Спиридона і Никодима Просфорників Печерських. У четвер 14 листопада пам'ять безсрібників і чудотворців Косми і Даміана Асійських. Про ці та інші важливі події православного життя ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Душа не може обійтися без розрад, але вони не в чуттєвому. Не може обійтися без скарбів, але вони не в золоті і сріблі, не в пишних будинках і одязі, не в цій пишноті зовнішній. Неспроможна обійтись без честі, але вона не від раболепних поклонів людських. Є інші втіхи, інший скарб, інша шана, духовні, що споріднені до душі. Хто їх знайде, той не захоче зовнішніх, каже святитель Феофан Затворник. На цьому я прощаюся з вами, дорогі брати і сестри. До нової зустрічі!